9 в Україні. На інтрі новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український захисник загинув минулої доби на сході України. Ворог знову застосовував заборонені калібри. Окупанти стріляли з артилерії, важких мінометів та гранатометів різних систем. Уже другий день поспіль на передовій активізувалися снайпери. Минулої доби під їхній вогонь потрапили захисники Новозванівки. Загалом напередодні 12 ворожих обстрілів. Повернення переселенців на Донбас і їхня участь у голосуванні – такі нові умови для виборів на Сході висунула Україна на засіданні тристоронньої контактної групи. Зустріч провели напередодні у Мінську. Київ наголосив, волевиявлення може бути тільки за умови повернення державного рубежу під контроль України або міжнародних спостерігачів. І запропонував створити робочу підгрупу з питань кордону, а також закликав моніторингову місію ОБСЄ до повторної верифікації відведення важких озброєнь і місць їхнього зберігання. Деякі ЗМІ повідомляють, що у Мінську сторони погодилися на нову ділянку розведення на Донбасі. Нібито цю інформацію підтвердили джерела у тристоронній контактній групі. Мовляв, домовитися вдалося про розведення біля пункту пропуску Гнутове. А загалом обговорювали 9 ділянок. Наступна зустріч ТКГ запланована на 29 січня. У Харкові розстріляли 48-річного чоловіка. Вбито директора одного з міських цвинтарів. Це сталося у дворі житлового будинку у спальному районі. Стрілець влучив, коли чиновник разом із водієм виходили з авто. Потерпілий помер одразу, кермувальник не постраждав. У місті оголошено план перехоплення сирена. Поліцейські розшукують кілера. На вигляд йому близько 30 років, високої статури, вбраний у темну коротку куртку і чорну шапку. Була стрілянина, та на місці події був труп громадянина, якому 48 років, та який мав відношення і працював в сфері надання ритуальних послуг міста Харкова. За даним фактом, слідчим управлінням внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу з додатковою кваліфікацією вбивства на замовлення та двох та більше осіб. На Тернопільщині викрили ділків, які виготовляли підробні документи. Зокрема, посвідчення водія, паспорти громадянина України, ID-картки, дипломи про освіту, медичні довідки для водіїв і номерні знаки. Усе можна було замовити та придбати через інтернет за ціною від 5 до 20 тисяч гривень. Організував поліграфічний центр уродженець Запоріжжя, просто у власному будинку збував фальшиві документи через спільників у 8 областях України. Під час обшуків було вилучено та виявлено ряд спеціальної техніки, високотехнологічної, за допомогою яких фігуранти виготовляли документи з високою якістю, з використанням захисних голографічних елементів, що унеможливлювало відмежування від справжніх документів, які використовують громадяни України. На Черкащині викрили групу наркоторгівців. Вони збували амфетамін у Черкасах і Тальному. Влаштовував бізнес житель обласного центру, а забезпечувала постачання психотропів його довірена особа – 39-річна жінка. В обох містах вона мала понад 10 дилерів, які перепродавали речовини. Двох членів групи затримали. Наразі їм готують повідомлення про підозру. Серед причетних до оборудки були і двоє колишніх правоохоронців. 35-річний чоловік, в минулому працівник міліції, в Черкасах налагодив збут амфетаміну. Одним з його покупців кримінального товару виявився колишній кінолог військової частини Національної гвардії України, який сам вживав наркотики, а також збував бажаючим. Вилучено марихуану, гашиш, амфетамін, кошти, автомобіль та мобільні телефони. Понад 300 електронних адрес наркокрамниць заблокувала поліція за допомогою чат-боту «Стоп-наркотик». Про це повідомили в МВС під час презентації цього додатку. Його розробили в Харківському університеті внутрішніх справ. Ця програма дозволяє правоохоронцям систематизувати наркоадреси у месенджері Telegram. Допомогти поліції блокувати їх можуть усі охочі. Для цього потрібно просто завантажити додаток на свій смартфон. На даний час інтернет-мережу використовують як платформу для розповсюдження наркотиків. У зв'язку з цим факультетом кіберполіції Харківського національного університету внутрішніх справ створено безкоштовний чат-бот «Стоп наркотик Мрія»,
для блокування телеграм-каналів, через які здійснюється продаж наркотичних засобів. Зараз, коли нас вже 18,5 тисяч і користувачів, які щоденно нам допомагають блокувати, набагато більше, то на блокування одної адреси входить година, три години. І з такою швидкістю ми дуже швидко будемо блокувати наркоадреси. В армію тепер знову з 18. Володимир Зеленський підписав указ про цьогорічний військовий призов. За документом, до лав Збройних сил і МВС українці ставатимуть аж до 27 років. Нагадаю, з 2015-го до війська йшли 20-річні. Літній набір триває із квітня по червень, осінній – із жовтня по грудень. Втім, цієї весни 18-літніх ще не братимуть. Про це заявив міністр оборони Андрій Загороднюк. Хіба що вони добровільно зголосяться піти на службу. Уже цієї неділі православні відзначатимуть одне з найбільших свят – Хрещення Господнє. Особливо ретельно готуються рятувальники і медики. Розповідають, як правильно пірнати в холодну воду та кому це категорично заборонено. Анастасія Старовойт знає основні правила хрещенського купання. Обов'язково з собою треба брати на купання гарячий чайок, рушник, капці. Володимир – професійний водолаз. Сам пірнає щодня, а от незагартованим стрімголов кидатися в холодну воду не радить. Обов'язково. Перед купанням потрібно зробити фізичні вправи, щоб розігнати кров по організму, підготовити серце до навантаження. Вийшовши з води, людина має обсохнути і зігрітися. І аж ніяк не алкоголем, кажуть медики. Так ризикуєте отримати серйозне переохолодження. Однак і без цього протипоказань вистачає. Якщо ви хворіли з інфекційним захворюванням, і після нього не минуло ще місяця, пірнати у полонку вам якби не рекомендується, тому що імунна система ще не відновилася, і це може призвести до рецидиву захворювання. Також не рекомендується пірнати в ополонку людям, в яких наявні захворювання сечо-статевої системи. При захворюваннях серця та судин, таких як стенокардія, аритмія, підвищення або пониження артеріального тиску, перенесений інфаркт або інсульт. За прогнозами синоптиків, сильних морозів на свято чекати не слід, утім рятувальників це не надто тішить. В цьому році в нас криги немає, тому скупчення людей не буде в одному місці. Люди будуть розпорошені по берегу. Тому задіяно буде близько 50 рятувальників КМДА, 7 одиниць техніки і водолазний підрозділ. Загалом за безпекою на столичних водоймах стежитимуть 137 рятувальників. Бригади чергуватимуть у 16 спеціально облаштованих для купання місцях. Чому ми закликаємо проводити цей обряд саме на місцях, на облаштованих місцях? Тому що ми розуміємо, що тут буде знаходитися і рятувальники, і медики, і в разі чого, якщо, не дай Боже, стане комусь погано, цій людині зможуть своєчасно надати професійну допомогу. Рятувальники очікують на тисячі охочих пірнути у крижану воду, адже свято припадає на вихідний день. Тож радять бути особливо обережними і не нехтувати правилами безпеки. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер». Царі звірів на пенсії. У реабілітаційному центрі на Запоріжжі поповнення. Туди приїхали шестеро левів, колишніх циркачів. Нещодавно виступи на арені диких тварин заборонили, і тепер сотні хвостатих шукають прихистку. Чи краще хижакам живеться в нових умовах, бачив Сергій Бордюжа. Це відео одного з останніх виступів дресирувальника Олексія Пінко у цирку. Відсьогодні він безробітний. На арені з шістьма хижаками Олексій працював майже 15 років. Каже, брав їх ще дитинчатами. Ось це Рем у мене теж талантливий очі. Це два просто суперталантливі льва. Теж. Рем, Боніфацій у мене. Вони дуже контактні у нас, от, як бачите. Тепер дресирувальник привіз левів до Васильівського реабілітаційного центру для диких тварин. Я почав звертатися в усі зоопарки, тобто, ну, якби постепенно возрастних животних, старичків, вже їх якби відправляти на пенсію. Нікуди їх відправляти. Наразі в реабілітаційному центрі мешкає понад півсотні хижаків. Серед них вже є 15 левів. Тож знайдеться місце іще для шістьох. Як тільки дозволяють погодні умови, у цих парней начинается строительство их личного большого павильона на несколько сотен квадратных метров со всей инфраструктурой. Обещают працевлаштувати тут и безробітного дресирувальника.
Его опыт будет необходим, я думаю, не только в работе с этими животными, но и большое количество личных знаний этого человека поможет нам общаться с теми животными, которые в дальнейшем к нам приедут. Не виключаю, що згодом доведеться прихистити і інших циркових тварин. Двері зооцентру відчинені для туристів щодня. Побачити звірів може кожен охочий. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Допомогти постраждалим від пожежі австралійським тваринам взялися небайдужі харків'яни. Місцева майстриня шиє маленькі мішечки для звірів, які лишилися без домівок, і надсилає в Австралію. Докладніше про цю ініціативу знає Світлана Шакера. Харків'янка Юлія Іваненко за фахом економіст, а за покликом душі – майстриня. Захоплюється валянням і ткацтвом. Коли в Австралії сталися масштабні пожежі, натрапила на інтернет-спільноту, де всіх небайдужих просили про допомогу. Зайшла в групу, і там дійсно з усього світу люди допомагають. Мені це по силам. Це вот не щось таке складне, розумієте? У мене є матеріали, у мене є час, є бажання. Чому б не допомогти? Жінка сіла за швацьку машинку і взялася шити мішечки для постраждалих тварин за розмірами, які вказали австралійські зоологи. Це більшенький, внутрішній вот у мене вже готовий, і зараз буду робити внутрішній. І зберемо. Такі мішечки замінять тваринкам домівку чи навіть маму. Їм потрібно, щоб було удобно. Комфортно, мягенько. Эти животные, они многие ранены, они испуганы очень сильно. Их изъяли из их привычной среды обитания. То есть они пережили большой-большой стресс. И большинство животных в Австралии, они сумчатые, они привыкли находиться где-то в сумочке. Ці мішечки, каже Юлія, підійдуть до сумчастих летях, кускусів, опосумів та бандикутів. Ветеринари кажуть, вони конче необхідні тваринам і птахам у реабілітаційних центрах. Шиють гнізда з натуральної ткані під різні види птиц. Їх ці далі гнізда розставляють в природі для того, щоб птиця могла більш швидко, скажімо так, знайти гніздове собі місце і, відповідно, почати вивід потомства. Для того, щоб встановити численность того или иного вида как можно быстрее. За кілька днів майстриня встигла пошити майже сотню таких мішечків. Із натуральними тканинами для майбутніх виробів допомагають навіть незнайомі люди. Вчора теж дівчинка позвонила, ось цю ткань, теж це фланелька 100%, взагалі шикарна. Вона позвонила, я хочу допомогти, яка потрібна ткань. Я кажу, ну хлопок. Вечором вона приїхала, мені привезла цю ткань. Днями Юлія вже надіслала першу посилку з допомогою. До Австралії вона надійде за місяць. Світлана Шакера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Допомагати австралійській дикій природі сьогодні стало справжнім мейнстрімом. Моделі з усього світу збирають сотні тисяч доларів на своїх сторінках у соцмережах на потреби австралійських пожежників. А місцеві беруть відпустки і виходять на рейди у понівечені вогнем ліси. Як минають будні рятівників-добровольців, розкаже Тарас Пилипець. Швидка ветеринарна допомога. Катрін та Ніколь у багажнику своєї автівки везуть до спеціального реабілітаційного центру травмованих коал. Дві подруги з австралійського міста Аделаїда занепокоїлися пожежами на Зеленому континенті ще у вересні. Тоді жінки відразу переказали кошти на порятунок коал. Коли дізналися, що за даними Всесвітнього фонду дикої природи, внаслідок лісових пожеж загинула третина евкаліптових ведмедиків, вирішили активно долучитися до рятувальної операції. Я переконана, наші зусилля допоможуть врятувати коал. Наразі їхнє життя під особливою загрозою, а з нашою допомогою в них більше шансів вижити. Жінки взяли відпустку на роботі, власним коштом придбали спорядження для порятунку коал і попрямували до найближчого евкаліптового лісу. Кажуть, спочатку їхні рятувальні операції були не дуже результативними, але згодом жінки призвичаїлися і навіть почали давати імена кожному врятованому звірятку. Загалом таких понад 60. Про свої рейди волонтери активно звітували в соцмережах. За кілька днів їм стали писати небайдужі. Хто, щоб подякувати, а хто, щоб долучитися до їхньої справи. Уже за тиждень ми повертаємося на роботу. Але за долю цих евкаліптових красанів спокійні. Ми надихнули десятки інших добровольців, тому ці тварини тепер у надійних руках. Звичайно, ми приїздитимемо до ветклінік, щоб відвідати врятованих коал, адже вони для нас уже як рідні.
Кожен небайдужий зараз як може рятує австралійську природу. Райан Тате, наприклад, надресував свого пса Тейлора витягувати коал з вогняної пастки. Загалом на підготовку чотирилапого пішов місяць. Тепер, чуючи команду шукати коалу, Тейлор стрімголов мчить через хащі. Собака вже врятував із вогню десятки коал, та прогнози експертів не втішні. Попри всі зусилля, щоб повністю відновити флору та фауну зеленого континенту, знадобиться майже століття. Тарас Пилипець, новини телеканал Інтер. Балкани задихаються від смогу. Отруйний туман оповив найбільші міста Сербії, Боснії, Герцеговини та Косова. Причина – безвітряна погода і дим від вугілля і дров, які населення використовує для опалення. Обурені бездіяльністю влади, городяни вийшли на протести у масках і протигазах. Вони вимагають від уряду рішучих дій задля очищення повітря. Поки що чиновники радять містянам не виходити без потреби на двір, а також за змоги перебратися в гори. Прозорі надгробки на колишніх єврейських кладовищах. Так польські активісти повертають пам'ять про давні цвинтарі, на місці яких нині розташовуються громадські парки чи інші об'єкти. Арт-проєкт називається «Нині відсутні». Подружжя етнографа та фотографа подорожує країною та за оповідями розшукує втрачені меморіальні місця. На них пара встановлює символічні скляні плити із епітафією на євриті. Автори ідеї планують опублікувати фотокнигу і зняти документальний фільм про кладовище, у якому покажуть нащадків похованих там людей. З нами зв'язуються люди, чиї пращури поховані на цих кладовищах. Вони питають, коли ми підемо в таке-то місце, кажуть назву. Ще хотіли би отримати звідти світлини, бо самі вони ніколи не були в Польщі. А тут спочили їхні діди-прадіди чи інші родичі. Рідкісну живу контрабанду перехопили у Перу. В аеропорту Кальяо у бельгійці вилучили близько двох десятків пташок з Амазонії, що перебувають під загрозою зникнення. Бранок спакували в картонні коробки та поклали до валізи. Її господар прямував із Перу до Франції. Врятованих доправили до зоопарку Ліми для реабілітації. Пернаті з південноамериканської сельви мають яскраве забарвлення, тому дуже популярні серед колекціонерів. Та через браконьєрство і зменшення площі лісів багато видів опинилися на межі вимирання. Птахів знайшли у стані стресу. За кордон їх намагалися вивезти у маленьких коробках. За понад 10 годин перельоту більшість загинула б. За статистикою, виживає лише один птах із 10. Понад 100 вершників очистилися вогнем в іспанському селищі Сан-Бартоломео-де-Пінареас. Воно знамените своїм яскравим фестивалем, святом ліхтарів. Уночі на вулицях розкладають багаття, і власники коней перестрибують через них на своїх скакунах. Проводять ритуал уже кілька сот років напередодні Дня Святого Антонія, покровителя тварин. За переказами, полум'я і дим очищують коней та їхніх господарів від усього лихого, а також надають сил і здоров'я на наступний рік. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.